10 загиблих, майже півсотні поранених та 4 зруйнованих будинки. Атака рашистів на вулиці Стрийській – рана, яка не загоїться. Проте зламати ворогу нас так і не вдалося. І ось через півроку сотні фахівців вже виходять на фінішну пряму у подоланні жахливих наслідків прямого влучання. Ви ж розумієте, це історичний уреал. І тут має бути все відновлено згідно цього проєкту, який був збудований ще за старих часів. Тому роблять якісно, фундаментально. І я переконаний, що ці будинки, вони будуть кращими, ніж коли вони зазнали оцієї атаки, коли прямо ракета влупила, і ми тут втратили безневинних наших 10 вояків. Вже у перші години після атаки кращі з кращих львівських будівельників об'єдналися, аби допомогти розібрати завали та відновити старовинні будинки. Лише на початках з розбомблених руїн вивезли більше 1000 тонн сміття, а попереду була ще неймовірно складна робота. Це було практично зразу після завершення робіт МНСниками. Звернулися до компанії «Лев Девелопмент» за допомогою, щоб, скажімо, пришвидшити, максимально пришвидшити всі виконання будівельних процесів. Тут було дуже багато завалів, дуже багато було руйнувань, і, власне, компанія «Лев Девелопмент» відіграла досить важливу роль в плані і проєктування, і виконання будівельних робіт. Так? Тобто ми, критичний момент, ми працювали всі в ненормований час, працювали і по вихідним. Тарас саме керує ділянкою робіт, яку виконує «Лев Девелопмент». Чоловік зізнається, що руйнування є вкрай нетиповими. До того ж, треба зберегти автентику споруди. Але найважчим для нього було побачити відчай в очах мешканців. Сильно ніхто не роздумував, зразу приїхали і працювали. Демонтовували все пошкодження, думки людей, які тут жили. Тому що в людей горе, і відповідно це все треба було зберегти, і відповідно людей заспокоїти, що все було так, як було. Вже у лютому будівельники обіцяють завершити перший, найскладніший етап. Це фактично повна відбудова двох найбільш зруйнованих під'їздів. Відновлення надскладного радіального даху та створення нових перекриттів. Дана будівля відновлювалася від самих перших поверхів, заливали всі перекриття, поступово відмуровувалися всі стіни. І чиновники, і будівельники сподіваються, що вже влітку мешканці зможуть повернутися під свій рідний дах та по краплині відновлювати своє звичне життя. Перший етап робіт завершений, частково залишилось накрити дах. І наступні робіт – це будуть оздоблювальні роботи плюс фасади. Я думаю, через деякий період часу вони почнуться, коли закінчиться холода. Ну і надіємося, що до літа люди вже зможуть заселитися. Євгенія Полікарпова, Давид Берешвілі, Семен Пулик. Правда тут, Львів.